Вернісаж від місткині Ганни Булгакової. Художниця відкрила першу персональну виставку в арт-холі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. З художницею Ганною Булгаковою Катерина Бєлікова знайома 11 років. Вони разом починали творчий шлях та мали спільні художні виставки. Я дуже рада, що у Ані персональна така крупна виставка і в такому заведенні. Желаю їй удачі в дальнішому розвиватися. Може бути, у нас ще, звісно, плануються совместні виставки, чому буду дуже рада. 2 тижні тому Ганна Булгакова здобула вищу освіту в Харківській художній академії дизайну і мистецтв. Розповідає, що цією виставкою закінчує вагомий період свого життя. Адже над нею вона працювала 7 років. Це в основному пейзажі та портрети. Останні викликали особливий інтерес у Харкові, де мисткиня виставляла полотна в період навчання. Портрети – це мої жертвы моего искусства, это мои подруги, которые выручали меня своей натурой от сессии к сессии. Если бы не они, если бы они не поддержали меня своими буквально телами, я бы как художником не стала, я бы не смогла закончить академию. Художниця зізнається, що любить писати в холодних тонах. В майбутньому планує зосередитися на Петриківському розписі. Відвідувачі експозиції задоволені роботою художниці. Кажуть, що з усіх полотен їм запам'яталися портрети миколаївських красунь. Виставка мені дуже сподобалася, присутні яскраві кольори, деякі картини надзвичайно захоплюють і хочеться задивитися в них, починаєш задумуватись про щось своє, про щось особисте. І я бачила достатньо багато виставок і ця досить таки вразила мене. Всього в арт-галереї представлено 35 робіт Ганни Булгакової. Насолодитися картинами миколаївської художниці можна до 14 березня. Саме до цього часу триватиме виставка. Анна Бурейко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.